21 квітня 2016 року видатному митцю, славетному співакові життя, поету-прозаїку, педагогу Семену Єгоровичу Бондарю виповнилося б 100 років. З повагою і прихильністю до його творчості ставилися креміняни за життя видатного свого земляка. І з такою шаною та вдячністю за щире і правдиве слово згадують митця після смерті. Вже кілька поколінь жителів Кремінщини звертаються до творів Семена Бондаря як до краєзнавчого джерела. Джерела простих і зрозумілих для кожного слів про найбільші людські цінності – любов до рідної землі, країни і народу, до сім'ї, батьків і дітей своїх. За значний внесок в українську культуру і історію Семен Бондар був нагороджений медаллю «Будівничий України». У дитячій музичній школі з нагоди 100-річного ювілею Семена Бондаря пройшов тематичний захід пам'яті поета, на який завітали голова районної держадміністрації Наталія Чихута і голова районної ради Володимир Прокопенко. Вшанувати пам'ять талановитого земляка прийшли представники творчої інтелігенції Кремінщини і шанувальники творчості Семена Бондаря. Ми ще раз згадаємо видатного нашого поета, який прославляв свою рідну мову, свою рідну державу, а саме головне – свою малу батьківщину. Це своє село Голубівка, де він народився, це нашу Кремінщину, де він прожив довгі роки. І мені дуже приємно, що такі люди живуть у пам'яті, незважаючи на роки. Сьогодні 100-річчя від його дня народження. І ми пам'ятаємо,
що людина жива доти, доки жива пам'ять про цю людину. І дійсно, прозріння у Семен Єгоровича – це любов до твоєї рідної Кремівки, Голубівки, до тої школи, до Кремінщини, яка вивела в життя і за якою всю життя гордився. Он был добр и уважаем людьми. Он был молодой душой, потому что он общался с молодежью. Меня он поразил, я с ним общался 20 последних лет по жизни его. И поражал он, знаете, чем меня? Тем, что вот 60 лет педагогического стажа. В районе я мало кого-то встречал. Да, он преподавал немецкую и латынь, но любил украинскую, это и стихами, и прозой подтверждал, и в общении всегда, всегда это проходило красным нити. Любил детей, потому что 87-88 ездит на шевченковские дни не только на территорию района, а и рубежной Сиродонецкой, и там прославлять Кременщину и страну каждому, это тоже не под силу. Но он таким был, он такой остался в моей памяти, и я горд то, что есть такие у нас кременяне, и есть память о таких. Я думаю, що його душа і зараз тут присутня, або там туди передадуть усе, що тут коїться сьогодні. Я вдячний вам, що ви прийшли на цей захід. Погода нікудишня була. Спасибі вам за те, що ви тут. Ну, що тут казати? Я сказав головним чином віршами і піснями про мого старшого друга незабутнього Семена Єгоровича. Що нас об'єднувало? Об'єднувало, по-перше, любов до рідної землі. Він так любив Голубівку і Кремінщину, як і я. Хоча різниця в роках у нас велика була, але ми дуже були закохані в нашу природу, в українську нашу мову, в літературну творчість, в музичну. Семен Ігорович все життя мріяв навчитися на скрипці. Він пройшов фронти, пройшов концтабори німецькі, а душа в нього залишалася завжди молодою і співучою. І це нас об'єднувало. І зараз я не можу сказати, що його немає. Для мене він є. Як найдорожчі люди, як мама, тато, як моя сестра старша, і друзі мої дорогі, вони отут. І Семен Ігорович завжди біля серця. І в урочисті хвилини, і в складні, тяжкі моменти життя я згадую своїх дорогих людей, згадую їхні вчинки, їхні побажання. І їх самих такими добрими, душею молодими, сонячними. І сьогодні на честь Семена Єгоровича будуть пісні, вірші. Наче вчора ще був з горошинку, наче все промайнуло в вісні. А вже виріс, покинув ти, синку, це село, ці поля запашні. Лишилось
зараз дитинство позаду. Воно вернеться лиш міражем, як відкриєш колись ту шухляду, де дрібнички твої береже. Пісня жива, хай відійшло
буде любов, що в наших душах живе. Хай знов і знов буде любов, що в наших душах живе. До кінця пройшов, стоптав немало.
подошел, багато бачив, чув і знав, і говорю я знову, є в світі дар безцінний, то любов. І діти, і онуки, весь мій неповторний рід, я вас любив, і вам з небес ще надішлю привіт. Живіть під сонцем золотим, багато світлих літ. Залиште на планеті добрий світ. Це мій благословенний заповіт.